На Черкащині так і не організували підвезення пацієнтів онкодиспансеру з районів. Принаймні так кажуть медики та самі недужі. До лікарні ти добираються своїм ходом. Від початку тижня охочих обстежитися побільшало в кілька разів, відколи карантин. Про це розповів директор закладу Віктор Парамонов. Більшість доїхали до лікарні власним транспортом. Як повідомляли Віка новини раніше, лікарі Черкаського онкодиспансеру забили на сполох. Пацієнтів від початку епідемії коронавірусу там поменшало на третину. Усе через транспортні обмеження. Люди з віддалених сіл і районів не могли дістатися до онкодиспансеру. Відкладали свої візити задля діагностики. А це, кажуть лікарі, неприпустимо. Враховуючи специфіку онкозахворювань, вони можуть прогресувати за лічені тижні. А перерва у лікуванні може коштувати пацієнтам повного одужання. То спеціального підвозу немає. Наші дві вулиці, де наші корпуса знаходяться, стали заповнені автомобілями приватними приблизно, два, може, навіть в три рази більше, ніж було. Вчора вперше, за час карантину, було госпіталізовано 79 хворих в один день. А спеціального такого перевозу ніхто, у всякому випадку, я не знаю, ніхто нічого не організовував.